В умовах карантину комунальники закликають сплачувати за свої послуги дистанційно, аби не наражати себе та інших на небезпеку в чергах, тобто через особистий кабінет в інтернеті. Дехто з харків'ян вже долучився. Да, я до карантину пользуюсь. Звісно, удобно. Вне зависимості від карантину це чи ні, це завжди удобно. Я оплачую Мегабанк. У мене нету ні комп'ютера, нічого. У кол-центрі КП «Харківводоканал» звітують, від початку карантину кількість звернень від абонентів збільшилася. Якщо, наприклад, у лютому щоденно телефонували понад 150 споживачів, то наразі їхня кількість зросла наполовину. В основному це питання о стоянні лицевого счету, передача показань прибору учету води і можливі способи оплати за потреблені услуги. Ці питання можна вирішити, позвонив в кол-центр нашого підприємства по телефону 707-57-57 і 757-82-80. На період карантину і ще протягом 30 днів після його скасування парламентарі заборонили штрафувати за несвоєчасну оплату комуналки. Тобто жодної пені не буде. Так само за борги послуги не відрізатимуть. У водоканалі скаржаться, що вже несуть збитки і їхнє становище може вплинути на якість послуг. Якщо в попередні місяці абоненти вносили свої платежі на рівні близько 90%, то по результатам березня місяця недоплачено було більше 20-23% з нарахованих сум по оплаті. Станом на сьогодні заборгованість комунального підприємства складає більше 500 мільйонів гривень в частині абонентів фізичних осіб. Це мешканців багатоквартирних житлових будинків та приватного сектору. У КП повідомили, попри карантин, ремонти на мережах виконуватимуть. Їхні робітники працюють у засобах індивідуального захисту. Олександр Шимаєв та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».